про корупцію в вищих щаблях влади і про те, як з нею боротися, поговоримо зараз. У нас на зв'язку Андрій Рева, український політик, міністр соціальної політики з квітня 2016 по серпень 2019. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня. Щиро вітаємо нас в ефірі. І давайте поговоримо про державне управління під час війни і корупцію. Здається, ці речі в Україні надзвичайно пов'язані один з одним. Чому я так вважаю? Почнемо з депутатів. Рух «Чесно» запитав у Національного агентства із запобігання корупції, скільки агентство склало протоколів щодо корупції серед народних депутатів теперішнього скликання. Якщо чесно, мене трохи здивували результати. Виявляється, їх 70, ще 34, це юридичний термін, обґрунтованих висновків через ймовірні корупційні порушення, серед яких в тому числі конфлікт інтересів, недостовірне декларування, порушення подання звітності партії. Є деякі депутати, які мають по 3 протоколи. Ну, це надзвичайно. Ми знаємо, що окрім цього є ще у нас НАБУ і САП, які проводять купу розслідувань. Найгучніше останнім часом це Андрій Клочко, у якого незвідки з'явилося 11 мільйонів гривень на всякі ділянки, земельні квартири, машини і так далі. Чи підтримуєте ви думку, що ми бачимо корупцію в Україні через те, що з нею боремося? Ви знаєте, я хотів би продовжити те, що ви сказали. 70 протоколів про корупцію, 34 там кримінальних провадження. І що далі? Який результат? Хто із тих людей, по яких правоохоронні органи мають обґрунтовані підстави вважати, що вони вчинили корупційне діяння, був покараний? Назвіть хоча б одного. Із тих 70 депутатів, по деяких уже там декілька протоколів про корупцію. Когось з депутатів, навіть тих, хто був пійманий на гарячому, пам'ятаєте, як нас одна депутатка там викидала 5 тисяч доларів, коли там її там правоохоронці оточили? Де вона зараз? Вона знаходиться за ґратами? Чи вона сидить, продовжує сидіти в Верховній Раді України? Про яку боротьбу з корупцією ви можете говорити? Про які протоколи? Якщо 2 протоколи про корупційне діяння вчинені самим президентом Зеленським. Колишня НАЗК склала у нього 2 протоколи. За те, що він не задекларував 5 мільйонів гривень купівлі ОВДП, облігацій внутрішньої державної позики. Це при тому, що він обіцяв, що коли балотувався, пам'ятаєте, що якщо я вчинив кримінальне правопорушення, то не треба чекати імпічменту, я сам піду. Так він уже повинен був 5 років назад піти, після того, як на нього склали протоколи НАЗК. І що? Який результат? Ніяк. Тому все те, що ви розповідаєте, це імітація боротьби з корупцією. Не більше. Тому що до тих пір, поки не будуть покарані люди, яких починають притягати до відповідальності, їх же ж до кінця все справа не доводять, значить, все це імітація. Тому що боротьба передбачає завершення в вигляді вироку і в вигляді покарання для тої людини, яка вчинила корупційне діяння, особливо, якщо це стосується топ-чиновників. Однак нікого не покарали. Згадайте, будь ласка, пана Лозинського, наступника міністра, якого там затримали, і було гучно оголошено, що він там, значить, там якісь там відкати брав і так далі, і так далі. Де він зараз? Про нього хтось пише, щось говорить? Він в тюрмі? Ні. Різников 33 мільярди гривень залишив нам дебіторської заборгованості по Міністерству оборони. 33 мільярди. Мільярд доларів. Де він? Під оплески проведені Верховною Радою. Тому все це те, що ви зараз кажете, це все свідчить лише про одне, що корупція в нашій країні є, і є імітація боротьби з нею, не більше. Ще давайте поговоримо про правоохоронців. П'яний суддя збиває нацгвардійця у в'їзді до Києва на КПП. Прокурора з'являється будиночок в котеджному містечку, а журналісти в родині СБУшника виявляють майно, на яке він ніяк не міг заробити, а його родичі якось різко стають талановитими бізнесменами. Погодьтеся, не можуть керівництво, колеги і керівництво прокуратури чи СБУ не помітити, на якій автівці їздить їх колега, чи друзі не можуть не помітити, що п'яний суддя сідає за кермо. Звідки в них таке відчуття безкарності? Є, був такий хороший радянський анекдот. Часи при радянській владі все було пронизано агентами КДБ, стукачами. Один на одного стукали, там попробуй політичний анекдот розкажи, там, на тебе зразу донос напишуть там, і так далі, тому подібне.
І от зустрічаються два друга, і починають вони там розповідати один одному політичні анекдоти. От коли вони закінчили, один питає: ти знаєш, чим, каже, ти відрізняєшся від мене? Той каже: ні. Він каже: пояснюю. Коли ми закінчимо зараз з тобою тут нашу посиденьки, я піду додому, а тебе заберуть в КДБ. І показує своє посвідчення секретного співробітника КДБ. Той подивився, каже: а ти знаєш, чим ти відрізняєшся від мене? Той каже: не знаю. Він так достає посвідчення, каже: та в принципі нічим. Ви запитуєте, чому така безкарність? А хто буде контролювати тих правоохоронців, які є отакими, як, про яких ви зараз описали? Чи не такі самі? Ну, назвіть мені, будь ласка, хоч один правоохоронний орган на сьогоднішній день, який у нас сьогодні не корумпований. Ну, назвіть. Я з радістю вас послухаю. Ви ж пам'ятаєте, навіть на Ситника, який був керівником НАБУ, самого, так би мовити, новоствореного органу, і то склали протокол про вчинення корупційного діяння, навіть внесли в реєстр корупціонерів. Прокуратура наглядає за органами слідства. Скажіть, будь ласка, у вас є впевненість в тому, що там працюють чесні, непідкупні, не корумповані люди? Ну, якщо б це було так, напевно, б у нас не було б спеціальних ефективних менеджерів за наглядом за правоохоронними органами, яких президент наділив повноваженням, невідомо на якій підставі. Хіба не зрозуміло, що у нас вся правоохоронна система так чи інакше керується в ручному режимі? Якби це було не так, то полковник Червінський, напевно, вже давно був на свободі. Тому, коли ми говоримо про те, що не бачать все, всі все бачать, всі все знають. Але ця система, якась на сьогоднішній день існує, вона повністю влаштовує нинішнє керівництво країни. Повністю. Більше того, якщо ви порівняєте те, що казав президент Зеленський, коли він йшов до влади, то ви будете вражені тим, наскільки те, що він сьогодні робить, відрізняється від того, що він обіцяв. Ми ніколи не будемо там втручатися в засоби масової інформації. Ми ніколи не будемо втручатися в роботу правоохоронних органів і судів. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Але він робить практично те саме, що робили до нього. А чому так? Напевно, причина глибша. Якщо ми маємо справу з явищем, яке весь час повторюється, то це системна проблема. Давайте з вами попробуємо, ну, хоча б обмалювати, змалювати, скажімо так, глибинні корені того, що ми спостерігаємо кожного дня. От уявіть собі, що ви президент Зеленський. Ви до влади не мали жодного відношення. Хіба що ви тільки розважали її в бані. Тому ви її бачили, так би мовити, зсередини. Ну, не стільки сам процес управління, скільки ви бачили тих людей, які управляють. І проникли до них глибокою зневагою. І от ви хочете щось поміняти. Ви йдете з правильними гаслами, ви говорите те, про що говорять люди, ви кажете про те, що потрібно все змінити і так далі, і так далі. У вас з'являється купа прихильників, всі кричать: ми за президента Зеленського, так, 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 так. Ви на колінці пишете списки, які, значить, цих прекрасних людей, які підуть з вами до Верховної Ради. Вони не мали відношення ніколи до влади, відповідно, значить, це чисті, чесні люди з вулиці, ну, так прямо з народу, значить, зачерпнули і привели в Верховну Раду. І починають вони там працювати. І ви вважаєте, що потрібно, наприклад, перекрити канал відтоку валютних коштів за кордон. З боку там певних агробаронів. Ви вносите, як президент, законопроект про те, що потрібно прийняти такі норми, які заблокують, мовно кажучи, переказ коштів за кордон тими, хто їх просто-напросто тупо виводить або не повертає в Україну. Як ви гадаєте, вам вдасться прийняти такий закон? Я вам зразу скажу, дуже важко, тому що зразу з'являться, невідомо звідки з'явилися люди, які знайдуть, скажімо так, торбу з аргументами і почнуть заохочувати ваших непідкупних депутатів відповідними аргументами для того, щоб цей закон не прийняти. І закон приходить в Верховну Раду, ви очікуєте, що його зараз приймуть. І раптом, коли треба голосувати, голосів не вистачає. Ваші ще ті, як президент. Ви починаєте розбиратися. Я вам поясню, що так і так, дивись, от. Поки ми тут готували цей закон, з'явилися відповідно гінці, і всіх наших недорогих депутатів, чому недорогих, вони ж народу вийшли, хтось там пляшки крав до цього, да?
хтось там гвалтував, хтось там ще чимось займався. Ну, вони знайшли підхід до них депутатів і провалили цей твій законопроект. Як тепер ними управляти? Варіантів два. Або ти робиш те саме. Ну, таке саме ти ж не можеш робити. Ти ж прийшов з іншими принципами і правилами, правильно? Тобто ти не можеш підкуповувати своїх депутатів, хоча такі чутки чорні ходили. І пан Раханя сказав, що цього вже немає. Ну, не зрозуміло, чи було таке, чи не було. Злі язики казали, що їм там начебто якісь конверти давали. Ну, залишимо це для правоохоронних систем. Ну, це дорого, навіть якщо це було б. І другий варіант, класичний. А давайте ми їх візьмемо під контроль з тим, щоб вони, як тільки вони почнуть дозволяти собі щось не те, що треба, і не голосувати. Ми їх зразу прижмемо нашими правоохоронними папочками. Добре. А хто це має робити? Це мають робити правоохоронні органи. Ну, вони ж не повинні слідкувати за депутатами. Вони не можуть втручатися в їхнє особисте життя. Власне кажучи, це ж незаконно. Я ж не можу, як президент, давати незаконні накази. Правильно? Значить, мені потрібен хтось, хто за мене це буде робити. Так з'являються ефективні менеджери, які починають незаконно впливати на депутатів. Ну, не впливати вони не можуть, інакше ти тоді втратиш контроль над парламентом. І от вони починають прибирати до рук правоохоронців. Ну, правоохоронці теж люди, вони кажуть, ну так, а що ж, ми будемо такими нехорошими речами займатися. Нам же треба теж жити. Добре, ми закриваємо очі на те, що ви починаєте щипати бізнес той, який намагається підкупити депутатів. Щипайте, як казав пан Гетьманцев, щипайте цього гуся. Збирати податки – це як щипати гуся. І вони починають наживатися. Ці починають волати. Правоохоронні органи втручаються, значить, в бізнес, нам настрижуть і так далі, і так далі, і так далі. І ніхто не реагує. Чому? Тому що вони ж паралельно виконують важливу функцію отих самих протоколів, отих самих кримінальних проваджень проти депутатів, які дозволятимуть владі президента впливати на парламент. І коло замикається. І система сама себе відтворює. І розірвати цю систему класичними методами «я хороший хлопець, голосуйте всі за мене» не працює. Потрібні системні дії, які б могли б не тільки покарати самих корупціонерів, а й усунути ті причини, які ведуть до корупції. Ну, це окрема розмова, про це можна говорити дуже довго і багато. Мерзенний серіал трампістів про Україну і Зеленського. Його варто подивитися, аби зрозуміти, як американцям брешуть і маніпулюють про Росію і Україну. Подивимось шматок. Численні військові аналітики запитують, яка тут кінцева мета. Багато хто погоджується, що в довгостроковій перспективі Україна не має великих шансів у цій війні. Та чому ж все це не закінчується? Через 10 років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі. Тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців. Повна версія цього серіалу, а вийшло вже дві серії, а третя ось-ось так само з'явиться, ми якраз його перекладаємо і переозвучуємо, на нашому Патреоні, посилання в описі відео, бо Ютуб за повну версію серії може просто забанити, настільки вона мерзенна ці серії. А от переклади є на нашому Ютубі, так само ці розбори є за посиланням в описі відео, і ми якраз зараз готуємо свіжу третю серію, тому обов'язково поцікавтесь. Бачили деякі процеси зсередини. Чи погоджуєтесь ви, що без тиску на наших західних партнерів, там Великої Сімки, представників МВФ, урядів інших країн, Україна не провела б таку кількість реформ? І ми мали шанси стати Білоруссю? А хіба на Білорусь не тисли західні країни? Точно так же тисли. Ми всі були в рівних умовах у 90-х роках. Але потім була розвилка на початку 2000-х років. Білорусь пішла в одному напрямку, тобто вона пішла по встановленню диктатури нацистського типу, фашистського типу, яка сьогодні є в Білорусі на чолі з Лукашенком. І в Україні Україна уникла цього повороту. Я хочу нагадати, що в 2000 році пропав Унгад, запам'ятаєте справу. Паралельно в Білорусі зник керівник, колишній керівник Центральної виборчої комісії Гончар, колишній міністр внутрішніх справ, які, до речі, по сьогоднішній день не знайшли. Унгадзе ж теж б не знайшли, якби не той скандал, який виник. Реакція суспільства була інша. В Україні це спричинило масові протести і акцію «Україна без Кучми», яка потім переросла в помаранчеву революцію і зупинила рух України до тоталітарного режиму.
А Білорусі цього не зробили. Там суспільство виявилося не готовим протестувати проти диктатора Лукашенка. І тому тиск тиском Заходу. Але реакція суспільства – це головне, що зупинило сповзання України до тоталітаризму. Якщо говорити про корупцію, я хочу вам нагадати, що я очолював 3 роки міністерство, через яке проходила третина коштів державного бюджету. Більше 300 мільярдів гривень щороку. Ну, для порівняння, в 2020 році бюджет Міністерства оборони – 120 мільярдів. Тобто у них бюджет був втричі менше, ніж Міністерство соціальної політики. Ви запитаєте, як мені вдавалося зробити так, щоб ці кошти не на корупційній основі доходили до людей? Я вам відповім. На рівні міністерства за 3 роки моєї діяльності ми не проводили жодного тендеру через Прозоро. Тому що я вважаю, що, і я про це казав прямо в наших розмовах з міністрами, з тими, хто цим займався, Прозоро не вирішить питання корумпованості і питання крадіжок під час державних закупівель. Потрібно взагалі намагатися відійти від системи державних закупівель. І в соціальній політиці це можна зробити. Оце є системний захід, який дозволить уникнути розкрадання державних коштів. Що я маю на увазі? Ми перейшли на тему і на систему «гроші ходять за людиною». Я коли став міністром в квітні 2016 року, одразу мені принесли на підпис розпорядження щодо виділення коштів на купівлю квартир для сімей загиблих військовослужбовців. Там порядка 350 чи 400 мільйонів. Я запитав, а чого це в квітні ви зараз приносите мені це розпорядження? Ну, там же ж треба, щоб обласні державні адміністрації, яким ви ці кошти роздаєте. Вони повинні провести тендер, купити квартири, далі ці квартири передати сім'ям загиблих. І, значить, це дуже довга процедура, і тому, значить, треба швидше, якомога швидше це передати. Я кажу, я не зрозумів, чому обласні державні адміністрації повинні купляти квартири сім'ям загиблих. Вони що, маленькі діти, вони не можуть самі купити. Ну, така система. Кажу, добре, давайте ми поки відкладемо це питання і потім розберемося з вашою системою. І буквально через день приходить секретар, яка знаходиться в приймальні, каже, Андрій Олексійович, до вас людина прийшла. Кажу, а як вона прийшла? Вона ж там теж система пропуску. Вона каже, от вона прийшла і каже, вимагає зустрічі з вами. Кажу, ну раз вона так здорово прийшла, кажу, давайте, хай вона зайде до мене. І заходить жіночка і представляється. Каже, мене звати Ірина Зубкова. Я ж дуже приємно, я слухаю, яке у вас питання. Вона достає документи і показує, що вона рідна сестра героя України Івана Зубкова. Іван Зубков, старший лейтенант, був командиром кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. І він там загинув. І от у нього залишилась дружина і 2 маленьких дітей, неповнолітніх. І вона прийшла з питанням, їй в минулому році обласна державна адміністрація Хмельницька купила квартиру. Значить, сім'я живе в Хмельницькому, квартиру купили в Дерашки. І вона розкриває переді мною фотографії цієї квартири. Сказати, що це будинок, було важко, тому що це конструкція, яка не була добудована. Ні дверей, ні вікон там немає, ні штукатурки, нічого. Будинок десь на околиці Дерашки. Їй цю квартиру дали, заставили підписати, що вона і так далі. Грошей в неї на ремонт нема. От адміністрація вирішила таке питання. Каже, Андрій Олексійович, можна жити в цій квартирі чи ні? Якщо тут однозначно не можна. Тим більше це дражня. Я прошу набрати мене голову Хмельницької обласної державної адміністрації. Я починаю з ним розмовляти. Ой, вона нас там цим скаргом. Кажу, послухай, я вже з ним на ти перейшов. Ти, кажу, бачив цю квартиру чи ні? А що таке? Там можна жити. Кажу, якщо можна жити, давай так зробимо. Ти з нею поміняєшся житло. Яка тобі різниця, з якого населеного пункту ти областю будеш керувати? З Хмельницького чи з Деражні? Ну це популізм. Що кажу популізм? Це сім'я героя України. Людина, яка віддала життя за нашу країну, за нас з тобою. У нього залишилась дружина, 2 маленьких дітей. І ти її поселив ось таке житло? Ну, це може в кінці року, там тендер треба. Кажу, почекай, мене не хвилює, як ти проводив тендер. Ти бачив те житло, яке ти людині даєш. Дружині герой, який загинув, він вже не може нічого тобі сказати. Ти ж, кажу, не тільки там себе представляєш, ти ж обличчя президента, ти обличчя нашої країни. Я потім доповів президенту. До речі, там за ним багато хто втіслося, що потім президент Порошенко звільнив. Але
я зрозумів, що це системна проблема, її потрібно вирішувати інакше. І ми розробили нове положення, згідно з яким кошти ці, які ми повинні давати обласним державним адміністраціям, ми давали людям. Їм на рахунок. І з цього рахунку вони мали право придбати собі житло, яке вони вважали за потрібне, і в тому населеному пункті, де вони вважали за потрібне. Для цього ми відпрацювали систему нормативну, скільки на одного квадратних метрів, коефіцієнти для села, для населеного пункту, районного центру, обласного центру, для міста-мільйонника, для Києва окремо, які додаткові метри, якщо там, наприклад, дитина-інвалід або якісь там інші речі. Все це метраж рахується, потім це рахується по вартості квадратного метра, де ми теж зробили відповідні коефіцієнти. І ми ці гроші віддали людям. І там зникла проблема. Всі ці гроші люди використовували самі. Я вам можу розказати, як я приїхав в липні 16-го року в Краматорськ. Ось. І як мене зустріли люди, спинальники. І розповідають про те, що в липні місяці, вже півроку пройшло, вони не можуть поїхати в санаторій. Чому? Тому що всі тендери, які відбуваються, два у нас залишились після окупації Криму санаторії. Якщо один краще виграв, той подає скаргу. Цей виграв, той подає. І так вони грають. Я тоді пообіцяв цим людям, кажу, більше цього не буде. Ми з 1 січня перейдемо на нову систему. Ми визначили вартість путівки. І далі ви самі, люди з інвалідністю, будете казати, я хочу в цей санаторій чи в цей. Візьмете в цей, ми заплатимо цьому. Візьмете в цей, ми заплатимо цьому. А далі, якщо вони до вас погано ставитимуть, то ви поміняєтесь, сюди поїдемо, сюди не поїдемо. І в нас з тих пір, з 17-го року, проблем не було з цим. Я вам можу розказати, як ми дітям купляли квартири за такою ж схемою. Дітей не дають разом з службою у справах дітей, вони купляли квартири. А потім обласні адміністрації робили їм ремонт. Я особисто приїжджав в ту ж саму Одеську область, коли ми вручали дітям ці квартири. 1700 квартир ми дітям дали. Не купляючи самі, нам, а гроші віддаючи людям. Тому-то в нас не було проблем з корупційними проявами, тому що ми системно підійшли до боротьби з цим явищем. І це не значить, що корупції не було. Я особисто подав в Генеральну прокуратуру подання на двох керівників центральних органів виконавчої влади за корупційні діяння. Правда, результат був не той, який я розраховував, тому що спочатку Генпрокуратура вела ці справи через прокурорів відповідних. Але потім, коли змінилася влада і прийшла нова, чесна, некорумпована, некорумповані особи, все це справа поховала. То вже інше питання. Але ще раз хочу сказати. Коли ми говоримо про системну боротьбу з корупцією, це не просто боротьба з корупціонерами. Корупціонерів треба сажати, однозначно. Це ще й створення умов для того, щоб не було можливості красти ці гроші. А для того, щоб це зробити, повинні бути кваліфіковані керівники на всіх рівнях, які розуміють, як ці процеси відбуваються. А у нас елементарний підбір і розстановка кадрів сьогодні йде без конкурсу. І ви запитаєте, чому? Тому що так легше поставити кума, свата, брата, який буде вам допомагати там, відповідно, в перенаправленні фінансових потоків, і ви за це не відповідаєте. У нас з часів, коли зелені прийшли до влади, фактично скасовані конкурси на державну службу. Про що ми говоримо? Тому я ще раз хочу сказати, з корупцією можна, потрібно боротися, можна боротися, було б бажання. У нинішньої зеленої влади, крім імітації бурхливої діяльності, цього не проглядається. Пане Андрію, цікаво, чи під час вашої служби Україні в якості міністра були у вас випадки, коли вам пропонували хабаря? Умовно, вам постукали в кабінет, потрібно було вирішити якесь питання там і принесли гроші в мішечку. Чи як це відбувається всередині? Якби це було, то людина, яка б це зробила, вже би була б за ґратами. Її вивели з мого кабінету в наручники. За три і трошки більше 3 років перебування на посаді жодної корупційної пропозиції, як про яку ви кажете, я не отримав. Люди просто знали, очевидно, що, скажімо так, якщо ти не береш сам, і це, знаєте, ви ж не можете працювати в вакуумі. Колектив міністерства – це 600 людей, які ви даєте вказівки, що ви робите, як ви робите, воно ж зразу поширюється. Інформація виходить. І коли ви говорите, о, чутки пішли, чутки вони ж не беруться на, скажімо так, дим ж без вогню не буває. І про вашу репутацію говорять ті люди, з якими ви працюєте. У мене була така репутація, яка не дозволяла людям
які навіть, можливо, мали такі наміри, спробувати це зробити. Тому, слава Богу, я прекрасно знав закони. Якби хтось попробував це робити, я вам гарантую, що він би вийшов би з кабінету мого наручника. Чи на війну в Україні і там заявку України в ЄС та деклароване бажання потрапити в НАТО, і це можливо для України питання життя і смерті через те, що навіть після закінчення війни не факт, що Росія не буде на нас мати бажання напасти знову. Уряд, очолений президентом, має проводити реформи, бо цього вимагають і міжнародні партнери, і всі інші, і так далі. Інколи складається враження, що деякі реформи робляться для закордонної дяді і тьоті, деякі просто відверто саботуються або імітуються. Простий приклад. Телемарафон визнаний Держдепом США порушенням прав людини. Сполучені Штати – наш ключовий партнер. Без його допомоги воювати ми не зможемо. Ми бачили, як проходило попередні півроку, ось які були, поки не було допомоги Сполучених Штатів. Здавалося б, закрити цей марафон, а гроші відправити на війну. Але ні. Шмигаль вважає, що це не на часі. Очевидно, так вважає і президент. Чому це у нас влада така смілива, мені цікаво? Давайте все-таки мухи окремо, котлети окремо. Навряд чи можна вважати телемарафон свідченням реформ в Україні. Ми 5 років живемо в ситуації, коли фактично вся влада належить президенту Зеленському. Я хотів би вас запитати, які реформи були проведені за 5 років? Я вам можу назвати, які реформи проводило наше міністерство, проводив наш уряд, проводив президент України в ті часи, коли я працював міністром 3 роки. Пенсійна реформа, монетизація субсидій, гроші ходять за людиною, бебі-бокси і нова політика по відношенню до дітей. Забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб, дітей, сиріт, загиблих воїнів. І так далі. Я вам можу привести цифровий матеріал проведених реформ, закінчуючи результатами в цифрах. Скажімо, мінімальна зарплата збільшилась при нас в 3 рази, середня зарплата – 2 рази, середня пенсія – на 77%, диференціація пенсії була введена, скасовані податки на пенсію і так далі. Назвіть мені хоч одну реформу, навіть от по моїй галузі, соцполітиці, яку провела нинішня влада. Все, що вони сьогодні роблять, це вони проїдають те, що зробили їхні попередники. При цьому вони не втомлюються паскудити всіх тих, хто був до них, що 30 років ніхто не робив. Ребята, за 30 років Україна як держава склалася. І Конституцію прийняли, і законодавство прийняли, і реформи проводили, і армію створювали. Ви нічого не зробили. 0,0. Лише єдине, що ви досягли, це колосальне зростання корупції. Тому вижити така влада може тільки в умовах брехні. Тому що чесно сказати людям, що от ми зробили це і це, вони не здатні. Візьміть програму президента Зеленського, прочитайте і спробуйте знайти хоч один пункт, який він виконав. Закінчуючи пунктом, я йду тільки на один термін. І от коли ви проаналізуєте, ви зрозумієте, чому вони не хочуть закривати марафон. Тому що без цієї гори брехні, яку вони щодня вуха людей направляють з телеекранів, вони просто не виживуть. І тому США там вимагає припинити це неподобство з обмеженням свободи слова. Європейці, всередині країни люди вимагають припинити оцю марнотратство, витрачання мільярдів гривень на відверту, нахабну зелену пропаганду. Це ж не інформаційна політика, це нахабна зелена пропаганда. І тому вони просто, чому вони такі нахабні? Тому що вони розуміють, що вони вижити без цієї брехні не можуть. І тому вони будуть триматися за неї. Як лоша, вибачте, кожуха. І не треба дивуватися, що вони гладні навіть, щоб нам допомогу припинили, союзники, аби тільки утриматися при владі. А без брехні, яку вони поширюють допомогу єдиного марафону, вони при владі не утримуються. От і все.
Так, якщо дозволите, я все ж таки уточню відносно реформ в Україні. Ну, ми очікуємо, що вони все ж таки будуть, бо заявлена мета – це Європейський Союз і НАТО. І вам здається, що влада в якийсь момент може просто повернути в якусь іншу сторону від Європейського Союзу і НАТО, але це загибель країни. Ну, тобто, мені якось не вкладається це все разом. Якщо ми декларуємо, що йдемо в ЄС, то маємо виконувати вимоги ЄС. Але якщо ми не виконуємо вимоги партнерів, ми втрачаємо гроші, втрачаємо зброю, яку допомагають партнери, і втрачаємо Україну. І де ця влада буде жити, якщо не буде України? Ну, тобто, в мене якийсь дисонанс взагалі в голові. Коли потрібно було отримати безвіз, Європейський Союз висунув дуже конкретні вимоги до української влади. Я мовчу там про необхідність введення біометричних паспортів, значить, реформування Державної міграційної служби. Там дуже велика кількість вимог була. Але ще одна специфічна вимога була введення електронного декларування для чиновників. Ви пам'ятаєте, який був спротив, як там, значить, всім це не подобалось, які були проблеми технічні і так далі. Але якщо така задача стояла перед владою, і влада вважала, що це Україні потрібно, хоча, ну давайте так, візьміть президента Порошенка, він що, не міг поїхати в Європу? У нього були якісь проблеми з візами чи чимось іншим. Для нього це особиста проблема була вирішена. І для багатьох тисяч чиновників вищого ешелону влади теж проблема не було в безвізі. Проблема була у простих людей, які могли б отримати безвіз для того, щоб бути в Європі, поїхати подивитися, поїхати на роботу, вчитися, лікуватися і так далі. Тому що у вищих чиновників такої проблеми не було. Но влада обмежила себе, пішла на електронне декларування, там, на багато інших неприємних речей, які ужали, скажімо так, чиновників, для того, щоб суспільство отримало безвіз. А ви кажете, вони думають про Європейський Союз. Да вони думають про себе і про свою владу, більше ні про що. А вся ця риторика, що ми йдемо в НАТО, в Євросоюз, це все брехня. Це все розраховано на те, щоб дурити голови нашим людям. Це те ж саме, що робить, наприклад, сьогодні грузинська мрія в Грузії, в Тбілісі. Бачите? На словах у них задекларовано курс на євроатлантичну інтеграцію. Насправді вони приймають закони, які повністю копіюють Росію. До речі, про те, що у нас проросійська влада про це говорить, не повірите. Арестович, після того, як він звідти пішов, почитайте його, послухайте. Він вам прямо каже, що це абсолютно вони будують Росію 2.0. Але для таких простих людей існує марафон, на якому не розповідають про те, що ми йдемо в НАТО і займаємося євроінтеграцією. От я зараз, до речі, написав у Фейсбуці з приводу останньої заяви Шмигаля, що ми знаходимося в кроці від НАТО. Почитайте, я написав. По-дебільному трошки вийшло. Тому що те, що він говорить, це абсолютно не відповідає дійсності. Тому не треба слухати слова зеленої влади. Потрібно дивитися на їхні справи. А вони говорять зовсім про інше, що декларуючи курс на Європу, курс на НАТО, насправді вони будують Росію 2.0. І рано чи пізно люди це зрозуміють. Бажано, щоб вони зрозуміли це раніше. Дякуємо вам величезне. Насправді, все одно, я думаю, що, як каже кожен з нас, віримо в Україну. Жодній владі ще не вдалося переламати дух українців. Пригадаємо Януковича, пригадаємо Кучму. І я думаю, що так само зараз Україна встоїть, і все ж таки нас попереду чекає справжнє нормальне європейське майбутнє. Закликаємо вас залучитися до нашої спонсорської спільноти, зробити це легко. Ви бачите перед собою зараз QR-код на екрані. Просканувавши його, можна стати нашим спонсором. Всього за 100 гривень на місяць. Також ми залюбки і з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.